Доброго ранку, добрий день, люди мої дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні 6 грудня 2022 рік. Город Дніпро. І з вами, як завжди, я, Олександр. Сьогодні погода у нас схожа на вчорашню. Не холодніше, ну і не тепліше. Я вам скажу, що сьогодні теж в нас сонечко вийшло. Вночі скрізь візерунки мороза ми можемо глянути. Нам погода нанесла візерунок, да, такий морозяний. На лобове скло. Зараз ми його бистренько уберемо. І будемо двигатись далі. Я сьогодні вас візьму в екскурсію невеличку. Але не по городу. А по мусорних баках дожилися. Взагалі, в мене часто вам скажу, я їздив по мусорних баках. Да, не смійтеся. Звучить, звісно, воно не дуже. Але на самом ділі це велике діло. Мусорні баки, вони дають дуже багато добра. Я не в плані їжі, люди. Але й не буду казати, якого добра. І я вам скажу, що дуже багато хто із самодостатніх людей шаряться по баках, по мусорних. Ну, у нас тут конкуренція велика. От коли я жив на Западному, там якось я вспівав ще щось, ну, були в мене, да, фрагменти, що я вспівав взяти те, що мені треба. Тому що в кожного ціль своя в мусорних баках, я вам скажу. Блін, смішно так балакати про цю тему. Подумають, ну дурачок. Вроді ж все нормально. Ні, друзі, ні. Кожний преслідує свою мету, коли ходить по баках. А в нас один шустрий є тут. Бомжик один. Він усіх переплюнув. Він тут навіть... Я не знаю, все лівобережне об'їзди за одне утро. Він, значить, як... Він взагалі спортивний чувачок. Він на роликах. І він так їздить на роликах, як балерина. Я вам серйозно. Ти його машини не доженеш. Там, на крос-мотоцикл не доженеш. Ну та бог з ним. Літом мені бусерні баки не нужні. А от більше всього вони мене притягують зимою. Коли зима і холодно. Тому ми зараз відправимося в пошуках цінних вещей на мусорні баки. Кому інтересно, оставайтеся за мною. Ну а кому... А хто зайшов за новостями, значить я вам повідомляю. Та ви й самі знаєте, що вчора у нас був масований обстріл України, нашої неньки. Ну, коротше, було дуже, дуже стрьомно. Багато знешкоджених енергоцих структур. Ну і наші вищі, ну, в общем, коротше, да, депутати бисенько сказали, що, ну, не депутати, а на місцевому рівні по електроенергії, да, сказали, що так, планові відключення, все воно не діє, можна сказати, що воно діяло, да, нічого не діяло. Тепер екстрено, там, туди-сюди, будемо економити, йо-моє. Вчора, я вам скажу, у нас в квартирі не було світла більше 10 годин. От така ситуація. Потім включили на чуть-чуть і обратно вирубили. В общем, все нормально. Дивіться, яке сонечко, друзі мої. 8.12, мінус 10. Пам'ятаєте, я мінус 10 вчора вам показував? Ось вам мінус 10, 8.12, а вон сонечко. Зараз будемо двигатись. Я хочу, щоб оцей день був такий яскравий, теплий, сонячний, зимний день, але щоб він при цьому був спокійний, мирний, тихий, щоб можна було ним насолоджуватися в повну міру. І не дивлячись на те, що будні дні навіть, на те, що це робочі дні. Це ми робочі, ми роботаємо, да? А багато людей в нашому земному шарі працюють на других роботах, на яких
працюють їхні кошти, а не вони. Різний бізнес у людей, пасивний і такий, тому хтось насолоджується життям, а хтось працює і їздить по мусорних баках. Так, друзі, що хочу сказати? Не питайте мене за новості. Я спав, бо я вчора заморився. От. Я спав, бо я заморився. Я за ніч не знаю, що там. Пройшло щось чи не пройшло. Ну, в телеграм-каналах нам сказали. Верніше, нам нічого не сказали. А якщо нічого не сказали, значить все чудово. Так, не тянемо резину. Хто заходив за новості, я відпускаю. Кому інтересно, їдемо далі за мною. В поїзках дорогоцінніших вещей, які мені треба. А це дуже тяжко в мороз знайти. Тому відправляємося, і я придержу інтригу. А під кінець ролика, або десь, як вже ви мене розкусите, або якось воно пойметься, да? Я вам об'ясню, куди і за чим я їздю. Іногда. Ну як іногда? Зимою це так часто, так точно. Погнали.